Привіт, друзі. Це новий випуск Політикиінфо новини з України та світу у нас на каналі. Президент Володимир Зеленський у відповідь на питання про територіальні поступки заради членства України в НАТО заявив, що Україна готова обміняти російський Білгород на членство в Альянсі. Про це заявив Зеленський на спільній прес-конференції з прем'єром Данії Мете Фредеріксен. Пряма мова Зеленського по обмін територій. Ми готові обміняти Білгород на наше членство в НАТО. Таким чином, Зеленський прокоментував пропозиції обміняти територію України на мир та членство в НАТО. Фредеріксен зазначила, що Україна буде сама вирішувати, чи вести їй переговори щодо миру і коли. За словами Зеленського, важко критикувати контрнаступ України, коли у бійців немає відповідного озброєння. За його словами, Україна не буде ризикувати життями тисяч захисників заради просування до 5-8 кілометрів, коли немає потужної зброї. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.